коронавірусних хворих у Кам'янському доправляють до інфекційного відділення 7-ї лікарні. Саме тут обладнали ковідний центр, де є все необхідне, аби рятувати інфікованих. Тут діагностують, проводять ПЛР-тести, роблять рентген легень та лікують. Медики кажуть, друга хвиля пандемії дається важче. Робота, звісно, зараз напряжена, тяжела. Больні во второй волні, звісно, намного тяжелі, ніж були раніше. Все практически з явлениями дихательной недостаточности и требуют интенсивного ухода и терапии. 24 години у спецкостюмі – так проводять свої зміни тамтешні медики. Головне, кажуть, усім забезпечені. В отделении есть концентраторы для оказания помощи больным с явлениями выраженной дыхательной недостаточности. Есть достаточное количество штативов, медикаментов. Бывают, конечно, перебои с антикоагулянтами. Ну, це проблема характерна для цієї країни. Забезпечили пацієнтів відділення триразовим харчуванням і теплом, а через зростання кількості інфікованих подбали і про більшу кількість кисневих точок у медзакладі. На наступному тижні, як мені повідомили, має приїхати, якщо не помиляюся, 55 нових концентраторів. Зараз вони вже на митниці і оформлюються відповідні документи. Є персонал, дівчатки, всі одразу прийшли, взяли необхідні аналізи, і ЕКГ, і розжижаючі поставили, тому що мені тут виявилося, кров достатньо густа. Ну все, і спросили, як чувствую, і давлення, і зміряють рівень кислороду в крові, да? Постоянно. Тобто, ну, я просто приємно удивлена. Наразі в інфекційному відділенні 7-ї міської лікарні Кам'янського 44 пацієнти. За потреби тут можуть лікувати до 200 інфікованих одночасно. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».